Щоб вода не наробила ще більшого лиха, в Угорниках укріплюють зруйновану дамбу річки Бистриця-Надвірнянська. Тут під час сильних дощів утворилося 50-метрове провалля. Відтак надзвичайники взялися здійснювати аварійно-відновлювальні роботи. Їм у цьому допомогла, зокрема, франківська будівельна компанія «Вертикаль», яка надала свій транспорт, аби привезти сюди негабаритний камінь з надвірнянського кар'єру. Загалом його сюди доправили у кількості 200 тонн. Також гідроспоруду зміцнили мішками з піском. Втім, такі заходи лише тимчасові. В мерії кажуть, що згодом цю ділянку відремонтують капітально. Вчора на комісії ТПНС було прийнято рішення виділити кошти на розробку проектної документації. Пообіцяла нам розробити досить короткі терміни, до місяця часу. І я думаю, що на кінець червня будемо готові вже провести повноцінний капітальний ремонт власне цієї дамби. А ще тут планують змінити русло ріки, щоб вона не підмивала берег. Загалом вартість капремонту дамби може сягнути 1,5 мільйона гривень. До слова, відповідні аварійні роботи в Угорниках проводять не вперше. Торік тут відбувалися подібні заходи також спільно з будівельною компанією «Вертикаль».